Минає вже сьомий рік нашого спілкування, нашої спільної молитви, наших спільних спроб будувати Царство Боже на цій землі. В Ліоні відбулася велика еволюція, велике паломництво за ці роки, завдяки отцю Андрію і праці парафіян. Я хочу подякувати всім вірним цієї ліонської землі. Я вдячний всім у нашій єпархії, у Франції, в Бельгії, Нідерландах, Люксембурзі, Швейцарії. У цих днях я стараюся відвідати як більше можливо наших точок і осередків. Я бачу радість, єдність. Ми ще лишаємося все ж таки грішними, але у нас працює Божа сила. У мене є одне бажання. Одне бажання на прощання. Дорогі браті і сестри, вірте, що Бог хоче, щоб ви жили. Не бійтеся смерті, бо у Христовому Воскресінні ми є забезпечені вічним життям. Жиймо у Христі, любімо Бога і ближнього. Нехай наші стосунки віддзеркалюють те, що ми у Христа хрестилися і у Христа зодягнулися. Як Син Божий слухає Отця, навіть приймаючи страсті і смерть на Христі, для того, щоб сповнилася воля Отця щодо нашого спасіння, так і ми слухаємо Божого Слова, читаємо Євангеліє, Святе Письмо, молімося зранку, звечора, щонеділі, дійсно віддаємо себе тому святові, який є Божий день. І ми побачимо, що серед нас, де би ми не були, буде проявлятися Божа сила, Божий мир і радість Божого Царства. Жиймо. Жиймо в Христі і жиймо вічно. Христос воскресе!